Сестры з мертвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Слухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за нас молися, Мати невинная, за нас молися, Мати наимилейшая, за нас молися, Мати наицудовнейшая, за нас молися, Мати доброй роды, за нас молися, Мати Створителя, за нас молися, Мати Збавителя, за нас молися, Панна наймудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас
Утешальница засмучених, за нас молися, у спомога християнам, за нас молись, королева ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королева пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещанию Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepiereszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Ja z wami się dni, aż do skończenia światu. Jezus został się z nami. I On сказал, не покину вас сиротами. И Он еще докладно предбачил, бо спрадвеку ему была ведома трагедия человека. Человек, выгнанный из раю, нигде не мог знайти себе спокою, тому ховався от Бога, odczuwaючи докори сумління. Сховався, Пане, бо я голый. Эту трагедию человека не мог перенести Иисус. И Он просил Отца Небесного дозволить свести на землю, уцеловиться, делить все несчастье выгнанников Евы, а потом застаться у человечей семьи у эвхаристичных постатях, у крушения хлеба, без якой нигоден человека обыстися не может. Так отбывается и теперь. Вечный огонь горит 2000 годов, и ніяка неудачность человека не здолела изменить решение Иисуса застаться среди нас. И Он является наилепшим лекарем человечего тела и души. И Он один лекарь, який рятує от самотности.
dla всіх сутешить, супокоить, выслухай самотного, бедного, хворого, покинутого. Того, кого мучают докоры сумления, кто опанован злыми схильностями, змагается с думками об самовольстве. Коли Бог с нами, кто супротив нас? Усё могу тым, хто узмацняє мяне. Пане, веру ды не буду, осоромлены навеки. От самотности покутає толькі той, хто ніколи не открывал Евангелия, кто ніколи не чув доброї новини, хто не прочитав слово Єзуса, не покинув вас сиротами. Вічна агенчик горить 2000 годов, але однак у многих серця згасла надія, довір, присвячення себе Пану, який підтвердив правдивість своїх слов власною кров'ю, пролитою на крижі. 20 століття дочекалося нового Євангелія у вигляді образа з надписью «Єсу, довіряю Тобі». Пане, застанься з нами, бо уже вечереє. Єсу, ми ніколи не зможемо у повній мірі подякувати Тобі за те, що Ти застався з нами, що Ти знаходишся у наших костьолах, на наших алтарах. З моменту встановлення найсвятішого сакраменту ніхто з людей не має права сказати, що він самотний, покинутий, занедбаний. Навіть коли світ зненавидів би нас, Ти завжди будеш нас любити, бо ми Твоє створення, Твої діти, бо ми носимо на собі шляди Твоєї крові, Твоєї муки і смерті на крижі. Достатково буде одної просьби, одної щирої молитви, как покликать себе и обудить у Тебе жаль до нас и спочування чоловічому гору. Єзу, довіряємо Твоей безмежной милосердности и верим, что Ты нас ніколи не покинешь. Маті милосердного Єзуса, будь так само завсюди з нами. Твоей обороне отдаемся. Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, Sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.